Тема кохання вічна у літературі. Герої наших улюблених книжок розлучаються, потім знову сходяться. Буває, приховують свої почуття, що деколи сильніші за смерть. Такою є всім нам відома повість Шекспіра про Ромео та Джульєту. І сьогодні ми з вами про неї поговоримо. А мене звати Софійка Дідох. Але спершу, думаю, слід розказати трішки про автора. Вільям Шекспір вважається одним із найвизначніших письменників. День його народження – це Міжнародний день книги. Про його життя відомо небагато. Відсутність інформації породило чимало запитань навколо автора Ромео та Джульєти. Багато хто каже, що Шекспіра взагалі не існувало. Це був лише творчий псевдонім одного із англійських авторів. Поемою писав Шекспір, лише надихався літературою. Не менш цікавою є історія написання Ромео та Джульєти. Сам сюжет твору не є новим. Це італійська легенда, яка переказувалась безліч разів. Безпосереднім джерелом п'єси, яку написав Шекспір, є поема Артура Брука «Ромео та Джульєта». Не слід плутати це з літературним плагіатом, оскільки Шекспір лише надихався поемою свого колеги. В центрі подій твору історія двох родин Монтекі і Каполеті, що вже багато віків ворогують між собою. На одному зі свят будинку Каполеті Джульєта і Ромео зустрічаються. І хоча це був маскарад, тобто всі були в масках, Джульєта все одно пізнає представника ворожої родини, але це її не зупиняє. Їхні стосунки розвиваються шаленою швидкістю. Ще на балу Ромео цілує Джульєту, забуваючи про Розалін, з якою він мав побратися. Цікавим в цій історії є те, що молодят дуже велика різниця у віці. Якщо Ромео 24, то Джульєті лише 13. Але ні різниця у віці, ні ворожнеча батьків не зупиняє закоханих. Дуже романтичною є сцена клятви молодих одне одному. Відбувається це під покровом ночі. Джульєта вголос мріє про Ромео. Ромео приходить під її вікно і чує її промови. Він відповідає на них палким освідченням. Після чого Ромео йде до ченця Лоренцо, щоб він їх повінчав. Лоренцо не одразу походився на вінчання, але добре все обдумавши, він вирішив повінчати молодих. Найвідомішою сценою у цій історії, що проникає читачів до глибини душі, є епізод смерті героїв. Того дня батьки сказали Джульєті, що вона має заручитися з іншим юнаком. Це дуже сильно засмутило дівчину, і вона вирішує покінчити з життям, але замість отрути випиває снодійне. Коли Ромео побачив Джульєту, думаючи, що вона мертва, вирішує здійснити самогубство. Прокинувшись, Джульєта бачить труп Ромео і заколює себе до смерті. Цю історію можете назвати найсумнішою на світі, а можна сказати, що вона закінчилась хеппі-ендом, оскільки два люблячих серця поєдналась навіть після смерті. Після того, як батьки дізнались про смерть дітей, вони помирились. Ось така вийшла досить цікава історія. А для вас сьогодні старалась я, Софійка Дідух. До нових зустрічей, па-па!